Сьогодні ми з перехожими на вулицях міста поговоримо про те, що таке інструменти локальної або місцевої демократії. Для чого вони, як вони працюють та чи використовували їх вінничани у повсякденному житті. Інструменти локальної або місцевої демократії – це конкретна практика участі членів територіальної громади у місцевому самоврядуванні. Ці інструменти дають можливості реально впливати на життя своєї громади, здійснюючи владу безпосередньо, бо таке право нам гарантує Конституція України. Сьогодні поговоримо про один з інструментів – про звернення громадян. Я журналіст з Вінницької агенції журналістських розслідувань. Ми у рамках спецпроекту ТРК Вінниччина проводимо опитування громадян. Скажіть, ви ще знаєте про інструменти локальної демократії? Це як петиції, звернення громадян і таке інше. Щось чули таке? Ну, ні, нічого не чули. Нічого не. А дивіться, ми якби проводимо просвітницьку роботу про звернення громадян. Це саме просте, що ви можете подати якусь ініціативу, чи щось спитати у влади. Наприклад, надіслати лист до міської ради, зробити петицію, прийти до міської ради, зустрітися з якимось чиновником. І, якщо вас щось цікавить. У вас взагалі було таке, що ви хотіли поспілкуватися з кимось з міської влади, чи якусь ініціативу дати? Як петицію, чи там щось таке зробити, хоч якось звернутися до органів місцевого самоврядування. Щоб кращим рівень життя став, якби. Хоч би у нас тут місце. Інструменти локальної демократії це передбачає, що це єдиний спосіб хоч якось впливати на владу. Коли звертались через петиції чи безпосередньо до міської ради, щось їм запропонували, щоб вони щось робили, щось таке. Там петиції, чи просто надсилали листа до міської ради. Листа надсилали, петиції відправляли, і запити робили. Так, що. Так і як? Якийсь результат хоча був, що змінилося? Якщо добиватися, то буде результат. А з першого запиту, щоб так, як кажуть російською, щелчок і зразу вирішили питання, то навряд чи. У нас влада не чутлива до запитів громадян, їх це не хвилює. Угу. Ви взагалі вважаєте, що ці інструменти локальної демократії, вони єдиний такий метод у юридичному полі, щоб хоч якось повливати на владу. Чи ще якісь методи ви там знаєте, щоб ось влада найбільш ефективніше відреагувала? Треба створити закони, наприклад, для того, щоб ми могли відізвати депутатів всіх рівнів. Як вибрали, так і відізвати. І тоді депутати будуть впливати на виконавчі органи влади. Якимось чином. Прислуховуватись до людей. А щось про загальні збори ви вчули взагалі? Це коли збираються, чи там на районі, чи у подвір'ї якомусь. Чи... А саме приймали участь? Звичайно, приймали не одні. І в будинку, наприклад, де проживають, і в кварталі, і в ЖЕКу, і скрізь. Але які питання, в залежності від того, які питання ви висвітлюєте? З останнього, які питання у вас на порядку денному? Благоустрій, наприклад, там по місцю проживання, це по-перше, по-друге, якісь ремонти там за рахунок, якщо ми маємо якусь відношення зараз нові форми господарювання в житлово-комунальному господарстві, ті самі створили ЖЕО, так? Об'єднання співвласників, мешканців. Тому багато питань виникає, тому що є будинки нові. Є будинки старий фонд, його треба ремонтувати, тому владі на це треба звертати. І збиралися по таких питаннях чи ні? Багато дуже питань у нас, наприклад, в дворі, де я проживаю, по Вінниці, дуже багато питань зв'язано з електрифікацією. І сьогодні системи мережі взагалі не в аварійному стані знаходяться. Я не знаю, куди влада дивиться. Тому... На ці збори когось з працівників влади запрошували чи саме по собі? Того, що ми їх будемо запрошувати. Нічого не міняється. Вони ж не приймають рішення, а приходять, присилають. Якщо їх про збори приходять, присилають представника, який послухав запитав, поставив відмітку, що він там був. Звернення громадян і тому подібне. Яко зверталась до влади взагалі? Чи поштового листа, чи з чиновниками зустрічалися? На даний момент в мене не було такої потреби. І дивлячись на ці всі... публічні історії з владою, якби нема до влади і довіри, якби не звертався. Якщо може людина вирішувати проблеми без влади, я думаю, що краще їх вирішувати без влади. Локальна демократія, скажіть, будь ласка, ви щось чули про те, як з петиції, звернення громадян до влади, чи там зустрічалися з міським головою, чи хотіли, щось таке знаєте? Ні. Як з владою ніяк не розмовляли? Ні. А
вас виникало якось колись там звернутися до влади? Чи у вас взагалі влада окрема, я окремо? Ні, ну як? Ми собі живемо так, як, як живеться. Десь. Ну так, просто інструмент локальної демократії, це може так єдине, що ми можемо напряму якось впливати на владу, тому ми ходимо людям, пояснимо, що вони можуть щось змінити в тому там, в нашому місті. Про інструменти локальної демократії говоримо, розповісте нам. Ну, я не маю. Не, ну то добре, дякую. Звернення громадян, чи петиції там писали, чи щось подібне. Якось до влади звертались письмово чи особисто? Ні? А взагалі маєте таке, ну, виникалася якась потреба до влади звернути, щоб вони щось там вирішили, якусь проблему, чи щось таке? Та я так, хлопці, зразу не відповім так. Ну, це, ну, да. Ні, ми розуміємо, що ми так підкралися, перепрошуємо. Ну, просто у нас така консультативна місія, ми просто ходимо і розповідаємо людям, що є от дуже багато інструментів, як може людина впливати на своє суспільство, на владу, щоб щось вирішувалося, а не таку пасивну позицію тримати. Щоб... Інформації практично немає ніякої. Звернення громадян – це викладені в письмовій або усній формі пропозиції, зауваження, заяви, клопотання і скарги. Які правові засади? Закон України про звернення громадян. Хто ініціатор? Громадяни України – особи, які не є громадянами України і законно знаходяться на її території. Які питання вирішують? Можливість вносити пропозиції про поліпшення діяльності, викривати недоліки в роботі, оскаржувати дії чи бездіяльність посадових осіб, висловлювати думки, надавати поради щодо врегулювання суспільних відносин, клопотати про вирішення різних питань. Який результат? Звернення, оформлені належним чином і подані в встановленому порядку, підлягають обов'язковому прийняттю та розгляду. Звернення розглядається і вирішується у термін не більше одного місяця від дня їх надходження, а ті, які не потребують додаткового вивчення, невідкладно, але не пізніше 15 днів від дня їх отримання. Загальний термін вирішення питань, порушених у зверненні, не може перевищувати 45 днів.